Пан Володимир та пан Андрій патрулюють свій рідний Франківський район. Спершу йдуть відмітитись у райвідділок, з яким завжди на зв'язку. Далі ділять маршрути. У нас є наші поділені маршрути. Ми об'їжджаємо ті маршрути, дивимося за громадським порядком і, відповідно, вже по ситуації приймаємо ті чи інші рішення. Володимир, як і звично, патрулює так звану нову частину Франківського району. Ще раз всім доброго вечора. Заступив на патрулювання, як завжди, мій новий район. Після безсонної ночі на патрулюванні Володимир піде на свою постійну роботу, однак покидати цю справу не збирається. Має на те причину. Мотивація, перш за все, безпека в власному місті і, відповідно, в районі. Іншої мотивації просто на сьогоднішній день немає. Я прекрасно розумію, що хтось це мусить робити. Якщо все спокійно, то патрулювання триває до 3-ї ночі. Весь цей час на зв'язку. Олег, доброго вечора. Вийшов на патрулювання. Стара частина Франківського району. В цей час, коли Володимир патрулює нову частину району, пан Андрій – стару, чоловік, директор ЖЕКу, патрульний екіпаж, його співробітники. Власне, їжджу по району, де і працюю. В тому районі і працюю, тому вдень працюємо, вночі патрулюємо. Цієї ночі, як і зазвичай, патрулювання без несподіванок. Однак інколи доводиться навіть рятувати людське життя. А найбільшого клопоту завдають точки, які продають алкоголь після 10-ї вечора. Є випадки, скажімо, порушення тиші, хуліганські витівки. Є навіть випадки, коли ми розшукували дітей. У патрулюванні є одне залізне правило – їздити одному не можна у жодному разі. В принципі, виконуємо функції, спостерігаємо, може десь щось по сторонах буде більше видно, бо водій як на дорогу. А я завжди лишаюсь на рації, вони двоє, якщо є якась ситуація, вони вдвох виходять, я лишаюсь на рації, хтось має бути на зв'язку, і я вже тоді доповідаю хлопцям. Зараз у підмогу вже діючим патрулям почали набирати нових людей. Долучитися може кожен, однак потрібно пройти співбесіду. Особи, котрі до нас зголошуються, є досить активні. Відбір проводиться чітко. Особи від 18 до 60 років. В основному це мужчини, хоча цікаво є і жінки. На сьогоднішній день за 4 дні є порядка 80 анкет, опрацьовано порядка 60. На завтра маємо ще зустрічі. Якщо людина фізично здорова та психологічно витривала, то вже ось-ось терехтиме порядок в місті. Це будуть не лише автопатрулі, але й піші екіпажі. Перед тим, як заступити на чергування, вони пройдуть спецпідготовку. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.